Наша акція притягує. І з кожним смс на номер 800 наближає вас до новенького автомобіля. Акція від МТС. 100 авто за 100 днів. Відправляй будь-яке смс на номер 800 та ставай власником одного зі 100 автомобілів. Більше смс на номер 800 – більше можливостей отримати новеньке авто. МТС. Оператор здійснення мрій.